Зараз з нами на прямому зв'язку Вадим Лях, міський голова Слов'янська. Я вас вітаю, пане Вадиме, слава Україні! Героям слава, доброго ранку. От щойно був сюжет від сусіднього з вами Святогірська про розмінування. Скажіть, а навколо Слов'янська, яка ситуація, наскільки безпечно людям виходити в лісосмуги, на дороги? Ну, така ж сама небезпечна ситуація. Дякуємо нашим демінерам, тому що відновити деякі об'єкти критичної інфраструктури, які знаходяться поза містом, такі як водозабір Маяцький, це якраз біля Святогірська, там недалеко, вдовж річки Сірський Донець та інші, вдається завдяки їх роботі. Потім підключаються ДТЕК, високовольтники, які теж працюють в дуже таких складних умовах і роблять це можливо, щоб і Святогірський, там і Лиман, зараз деокуповані града, були з електрикою. Зараз така робота ведеться. Ну, а заходити в лісосмуги, особливо по гриби, на рибалку, це дуже небезпечно, тому що дійсно зараз демінери працюють тільки там, де є потреба першочергова, там, наприклад, вдовж лінії електрики та доріг, а інші міста ще дуже-дуже небезпечні. Отримуєте від партнерів допомогу, от, наприклад, як на Харківщині, це британський автомобіль, який допомагає розміновувати, щоб прискорити цей процес? Чи все ж таки обладнання тільки наше? Я зараз не можу цього сказати, тому що цим займається ДСНС, там спецпідрозділ, який займається демінуванням. Наші ДСНСники, вони не відпрацьовують в цьому питанні. Заїхало зараз багато бригад, які допомагають області в демінуванні. Тому зараз я не можу відповісти на це питання, яку допомогу вони зараз отримують. Тоді розкажіть, як місто пережило цю ніч і от вчорашню ракетну атаку по всій Україні? На щастя, вже два тижні міста не обстрілюють, це добре, але достається сусіднім городам, і Ліману, Краматорську, це чути, вночі були обстріли. Ну, а ми займаємося, є час, спокійний час, відновленням інфраструктури, займаємося запуском котелень, готуємось до опалювального сезону, в деяких мікрорайонах він вже почався в приватному секторі, зараз готуємо котельні до запуску. Ну, вдалося відновити Маяцький водогін, то дали воду на Слов'янськ в тому об'ємі, який був довоєнний час, це добре, і це теж завдяки роботі демінерів в тому числі. Ну і інші питання соціальні. От сьогодні відновлюємо роботу соціальних столових. Військова адміністрація вже їх запускала спочатку військових дій, потім влітку зробили перерву. І сьогодні відновили 5 столових, де люди, які в скрутних умовах там залишились, можуть отримати обід гарячий. Немає ніяких там соціальних груп, які це ви можете, люба людина, яка мешкає в Слов'янську, може звернутися за допомогою, взяти з собою їжу. Ви казали, що з 1 листопада повністю у всіх будинках буде опалення. Я так розумію, що частково все ж таки лишаються люди без опалення. В чому основна причина? Так, зараз не вдається з 1 листопада все зробити, але ми казали, що це буде робити по можливості, тому що є деякі питання, особливо з багатоповерхівками. Але я думаю, що завтра вже процес почнеться подачі в деякі будинки тепла, тому що сьогодні будемо запускати вже критичну інфраструктуру, яка запитується від котелень, ну а вже приватний сектор, я маю на увазі багатоповерхівки, завтрашнього дня деякі получать тепло. Яку підстраховку ви запланували у разі влучання в об'єкти критичної інфраструктури для опалення людей? Альтернатива яка? Ну, зараз організовані 11 пунктів обігріву. Це школи, садочки, лікарні, де знаходяться міста для розташування мешканців громади, які попадуть в таку ситуацію, коли не буде опалення, електрики, зможуть там будь-який деякий час пробути. Вони опалюються за допомогою твердопаливних котлів. Там є генератори, щоб не на випадок, якщо не буде електрики, теж не встановити опалення цих об'єктів. Є їжа, медикаменти, тобто можна буде розміститись там. Але для генераторів потрібне паливо. Чи вистачає? Паливо є, але ну, розуміємо, що це все ж таки ну, не на постійну роботу, там тиждень, може два, для того, щоб або людей евакуювати, або відновити ті об'єкти, які будуть зруйновані. Ви згадали про евакуацію. Повертаються люди навпаки?
до Слов'янська. Так, да, як тільки змінилася ситуація на фронті, біля Лиману особливо, коли ворога відтиснули, коли заявили про те, що газопостачання в Донецькій області буде, і об'явили про початок опалювального сезону, кількість людей в місті кожного дня збільшується, це так. Але все ж таки звертаюся до мешканців нашої громади, що поки що повертатися зарано, якщо є така можливість, все ж таки перебувати в містах більш безпечних, ніж Слов'янськ, тому що практика сусідніх міст показує, що обстріли можуть знову відновитись. У нас вже були такі перерви, де вже так казалось, що все буде, нас вже не буде ніяких там ракетних обстрілів, але розуміємо, що ті ракети, які ми нас обстрілюють, це С-300, там перероблені дальність до 100 кілометрів, тому ще ворог може влучати в об'єкти як критичної інфраструктури. Ну і по домівкам. Результат цих обстрілів – 28 загиблих, 90 поранених за весь період військовий. Хотілося б, щоб вона не змінювалася, але для цього потрібно все ж таки, ну, знаєте, дотримуватись деяких правил. І евакуація – це те, що рятує життя. І незважаючи на те, що люди приїжджають, я бачу, що і виїжджають теж. А ладне місто впоратися от зі збільшенням чисельності населення? Чи достатньо продуктів, медикаментів, тих самих лікарів і працівників і критичної інфраструктури? Лікарі є, критична інфраструктура працює, медичні заклади працюють. Вчора вже вони були з теплом. Додаткові услуги, які там зараз виникають у мешканців приїжджих, тобто відновлюємо, тому все необхідне вони мають. Продукти, питання є, магазини працюють, гуманітарна допомога в міста надходить. Ну, а далі це все ж таки залежить багато і від людей, які приїжджають. Я дякую, що цей ранок ви почали з нами, знайшли час. Тихого вам дня і всім нам. Це був Вадим Лях, міський голова Слов'янська.